Мене звати Влад Дроздович. Моя спортивна пристрасть розпочалася 15 років тому. Улюблений вид спорту – тхе-кван-до. В цій дисципліні я став багаторазовим переможцем та призером міжнародних змагань з World Tae-Kwon-Do. Працюючи у столичному Інтерспорт, радію, що можу допомогти порадою з власного досвіду іншим, хто робить перші кроки до спортивного життя. Адже спорт – це справа не тільки для професіоналів, він для кожного. Долучайся, розкажи, з чого розпочинав свої перші тренування.